Понад півсотні автомобілів за минулу добу застрягли на дорогах Кіровоградщини. Про це повідомила речник обласного управління служби надзвичайних ситуацій Оксана Мачак. За період негоди з 27 лютого на Кіровоградщині із снігових заметів визволили майже 200 автомобілів. З них 130 вантажівок та майже 60 легковиків. Рятувальники витягли зі снігу 8 автомобілів швидкої допомоги, 2 автобуси та 1 тролейбус. Наразі бійці пожежно-рятувальних підрозділів управління ДСНС у Кіровоградській області продовжують працювати на дорогах, визволяючи автомобільний транспорт із снігових пасток. Звертаємося ще раз до усіх жителів Кіровоградщини з проханням не виїжджати без нагальної потреби. Ми ще будемо очікувати на опади у найближчу добу. Сніг орієнтовно піде ввечері сьогодні, буде йти всю ніч, і 3 березня теж буде йти сніг, опади. Місцями дуже сильні опади.